Одним із питань останньої сесії обласної ради, яка пройшла 25 червня, було про скасування рішення обласної ради про передачу земельної ділянки і об'єкта незавершеного будівництва, що знаходиться в Бердичеві на Європейській 25Б у територіальну власність громади Бердичева. Питання піднято у зв'язку із тим, що буцімто міська рада має намір перепрофілювати дану земельну ділянку і використовувати не за призначенням. Заступник міського голови Валентина Адаменко, секретар міської ради Юлія Левтер були присутніми на засіданні обласної сесії, аби спростувати і розвіяти усі сумніви. У 2010 році Бердичівська міська рада безоплатно передала під будівництво спортивного комплексу медичному коледжу земельну ділянку, яка знаходиться у місті Бердичеві, в центрі міста, по вулиці Європейській 25Б. Декілька років Бердичівський медичний коледж, обласна рада будували. Там уже зведено фундамент, зроблена проєктна документація, будували даний спортивний комплекс. Потім через багато наших причин будівництво припинилося. Починаючи з 2017 року, Бердичівська міська рада зверталась до обласної ради з питанням передачі назад даної земельної ділянки для того, щоб уже місто могло добудувати даний спортивний комплекс. Зроблена дуже і дуже велика робота. Прийнято ряд рішень, зібрано усі довідки, які тільки потрібні, створені комісія, зроблена інвентаризація усіх будівельних матеріалів, які там є. Комісія працювала надзвичайно плодотворно і дружньо. До комісії входили, членами комісії були представники виконавчого комітету Бердичівської міської ради, представники медичного коледжу. Ще раз хочу наголосити, що під час оцих всіх зібрання документів, реєстрів, фінансової звітності питань у нас нікого не виникало. Проте в листопаді місяці, коли вже був створений повністю акт передачі, його підписали лише члени комісії, які є представниками Бердичівської міської ради та її виконавчого комітету. Члени комісії, представники Бердичівського медичного коледжу даний акт не підписали, мотивуючи це тим, що потрібно підписати договір чи попередній договір про те, що коли побудується даний спортивний комплекс, Бердичівська міська рада безоплатно буде надавати там оренду для занять фізичної культури студентами медичного коледжу. Ви розумієте, що відповідно до Цивільного кодексу договору оренди на неіснуючий об'єкт нерухомості підписати ми не можемо. Ми не знаємо, які на той час, коли він побудується, будуть закони. Що таке попередній договір? Попередній договір обов'язково вимагає те, що основний договір повинен бути підписаний на протязі року. Ви ж також знаєте, що це неможливо на протязі року побудувати даний спортивний комплекс. Так, не знайшовши порозуміння із директором медичного коледжу, продовжує Валентина Адаменко, виконавчий комітет Бердичівської міської ради направляє акти у кількох екземплярах і лист-звернення до голови обласної ради Володимира Ширми із проханням пришвидшити дану передачу, адже це стримує початок проведення робіт. По сьогоднішній день, хоча всі документи зібрані, акт не підписаний представниками Бердичівського медичного коледжу. На даній сесії Бердичівську міську раду обвинувачили в тому, що ми хочемо перепрофілювати дану земельну ділянку під щось інше. Хоча, коли уважно почитати рішення сесії обласної ради Житомирської, рішення сесії Бердичівської міської ради, там чітко прописано передати земельну ділянку і під що її передати. Тобто іншої зміни не може бути. Голова комісії земельних питань, а саме Костюшко Ірина Вікторівна, яка пропонує забрати земельну ділянку і перепрофілювати її і продати. Це є абсолютно неприпустимим. Ми наголошуємо на тому, що ця земельна ділянка потрібна бердичівлянам для того, щоб збудувати там спортивний комплекс, далі і там і спортивний зал. Наші наміри, ми пояснюємо, що ми маємо намір співпрацювати із медичним коледжем, із педагогічним коледжем, із коледжем промисловості, економіки та права, із майбутнім спортивним коледжем, який тут буде в Бердичеві функціонувати.
Вже більше 2 років триває процес передачі недобудови, яка розташована у самісінькому центрі Бердичева. А могли б уже розпочати будівництво. Натомість усе заростає бур'янами. Погляди депутатів обласної ради бердичівлян стосовно цього питання теж розділились, як бачимо за результатами голосування. Ми дуже вдячні депутатам обласної ради, які підтримали нас, підтримали бердичівлян і не підтримали рішення про скасування земельної ділянки. Це і Маланюк, Пасічник, Орлюк, Вітусевич. Натомість депутати, які ініціювали процес скасування цього рішення, це і Романський, і Смичок, і Чернявський, вони ініціювали і вони були в меншості. Ми дякуємо депутатам обласної ради, також ми мали серйозну підтримку, за що дуже вдячні. Це і голові обласної ради Ширмі, і голові Житомирської обласної адміністрації Бунечку. Тобто всі, хто нас підтримує в наших починаннях, що ми хочемо, щоб був спортивний комплекс збудований, розпочати цей процес. Надалі у міській раді прагнуть шукати шляхи порозуміння у цьому питанні із керівництвом медичного коледжу, сподіваючись на співпрацю. Згадайте тільки ту історію співпраці з медичним коледжем, коли було передано будівлю дитячого садочка, який знаходиться також в центрі міста, під потреби медичного коледжу. Це по вулиці Чорновола, 2. Передано було під майбутнє стоматологічне відділення і будівля колишньої школи номер 3, яка знаходиться по Пушкінській. Тобто усі ті починання, які були у нас в співпраці з медичним коледжем, вони і продовжаться. Але зрозумійте, що підписувати ті документи, які є заздалегідь неправильними, ніхто не має права. У лютому 2020-го місто придбало палац спорту. Це значно покращило умови заняття юних спортсменів, але повністю не вирішило потреби у новому просторому приміщенні. У спортивній школі є 19 різновікових груп, де займається майже 400 юних футболістів. І вони навіть, щоб по одному заняттю в тиждень займалися у даному спортивному залі, його не буде вистачати. А ще в нас є дітки, які займаються легкою атлетикою, це є і юні стрибуни, це є юні баскетболісти, тому нам дійсно спортивний великий комплекс вкрай необхідний для нашого міста. Процес передачі земельної ділянки та недобудови триває. Ми будемо далі продовжувати звертатися і до голови обласної ради, і до директора медичного коледжу, щоб вони оформили всі необхідні документи, підписали акти передачі нам цієї недобудови земельної ділянки, щоб нарешті розпочати будівництво.